Wszechczesni Otci, bogoposwiaceni osoby, pozlubleni braty i sestry, miesiąc żółteń jest osobliwym czasem, kiedy uwesz katolicki świat bere do ruk werwicę i molicja rozarii, pro jakiej bardzo razy prosila Maty Bożego Syna, naholojuszczy, що ця молитва принесе світу надію і порятунок. Так було у Фатимі під час першого об'явлення. Там Божа Мати доручає трьом дітям щоденно молитися розарії, щоб у світі запанував мир і закінчилася війна. Під час другого об'явлення на питання дітей, чого від них очікує Фатимська діва, Богородиця відповіла: «Хочу, щоб ви щоденно молилися розарій». Коли Лусія просила Богородицю про конкретні благодаті, Марія звертала увагу, що для їх отримання потрібно молитися розарій. Під час четвертого об'явлення Пресвята Діва наполагала, що багато молиться за навернення бідних грішників, бо багато душ іде до пекла, адже ніхто за них не молиться і не складає себе в офіру. В останніх об'явленнях вона сказала дітям з Фатими: «Я є Божою матір'ю Святого Розарію, і надалі треба щоденно молитися Розарій. Війна закінчиться, і воїни повернуться додому». У Фатимському посланні Марія говорить про розарій як про дієву молитву, яка приносить мир туди, де люди розпочали війни і самі не можуть їх зупинити. Ці війни можуть мати різний характер, свідками чого є ми самі. Війни не мусять бути лише збройною агресією, а все частіше замість зброї в атаку входять ідеології, які хочуть знищити світ Божих цінностей. Тож розарій, коли його молимося і задумаємо над його таємницями, формує духовну оборону, рятує грішників перед вічним прокляттям і допомагає осягнути спасіння. Доказів на чудотворну міць розарію є безліч. В обітницях, які Божа Мати сказала блаженному Аланові Домініканцю, який жив у 15 столітті і глибоко вірив у силу молитви, була мова про те, що розарій є лікарством на різні болячки людини і світу. Ті, які моляться розарієвою молитвою, не загинуть, адже вона є особливим знаком Божого вподобання і тому боронить перед пеклом та є благословенням в годину смерті. В ситуаціях по-людськи безнадійних приносить надію відродження і духовну перемогу. Отож, через розарій можна випросити Боже милосердя, зцілення народів, допомогу і кожному нещасті. Радію, що я сьогодні є разом із вами, які відповідаєте на заклик Богородиці та регулярно молитеся розарій. Ваша довіра обітницям Діви Марії є свідченням віри, з якої випливає турбота про спасіння душ. Ваша молитовна активність подібна до турботи людей, які кілька століть тому були духовно задіяні в долю Європи і її релігійне майбутнє. Тоді розарієва молитва стала зброєю перемоги, наприклад, при Лепанто. Свідчить про це напис на каплиці
na cześć Matki Bożego Świętego Rozariu, zbudowanej mieszkańcami Wenecji. Nie odwaga, nie zbroja, nie prowadyri, a Maria Świętego Rozariu dala nam перемогу. Ця подія усвідомлює нам, що для віруючих немає програних справ. Схожа перемога Розарієвої молитви звершилася недалеко від Варшави, приблизно 70 кілометрів від столиці Польщі, де згідно свідчень в парафії Гарнек під час Другої світової війни ніхто не загинув. Парафія нараховувала 7 тисяч вірних. На заклик настоятеля, щоб щоденно перед виставленими пресвятими дарами молитися розарій, парафіяни спонтанно і ствердно відповіли так. Молилися щоденно впродовж 6 років, тобто увесь воєнний час. Молилися одну частину розарію. З парафії багатьох молодих людей забирали до війська, але ніхто з них не загинув на фронті. Деякі були у німецькому полоні, деяких вивезло на Сибір, але усі вони повернулися до своїх родин. Так сталося, бо парафіяни з вірою і довірою до Бога і Його Пречастої Матері молилися розарій. Вони міцно трималися обіцянки Богородиці. Ті, які довіряться мені через розарій, не загинуть. Варто йти через життя з розарієм у руці, бо в цьому теж виражається наша дитяча довіра Небесній Матці. Незважаючи на нашу спільноту чи матеріальну позицію, маємо єднатися у розарієвої молитві і тим самим сприяти, щоб добро перемагало зло. У контексті розарію хочу також згадати блаженного кардинала Стефана Вишинського. Коли він був ще єпископом у Любліні, написав пастирський лист, у якому просив: «Зв'яжімо наші думки, уста і долоні святим розарієм. Наповнімо домівки і села наші марійним молитовним вітанням. Одне одному переказуємо урочистий заклик: радуйся, Маріє. Торкнімося Божих думок і у розважанні життя Христа на фоні радісних, скорботних і славних таємниць поглибуємо у собі розуміння головних прав святої віри, втілення Божого Сина і відкуплення світу. Зживімося із розарієм, щоб постійно ним молитися, щоб охоче до нього повертатися, присвячувати йому кожну вільну хвилину. Якже милим і вірним другом наших щоденних занять може бути розарій». Від написання цих слів минули десятки років, а складається враження, що вони написані тепер. Здається, що пасують до наших часів і актуальним, і влучним посланням для сучасної церкви і нашої батьківщини. Слова блаженного Стефана Вишинського є понадчасові. Варто придати їм особливого значення. Для нас, які досвідчуємо численні дилеми, розгубленість у хаосі подій та думок, прагнення наблизити закінчення війни і настання справедливого миру, ці слова є дуже добрим дороговсказом. Дорогі брати і сестри, сьогодні у багатьох сферах життя потребуємо допомоги. Тому наріканням і бідканням
не переконаємо Марію, щоб нам допомогла. А можемо це зробити лише витривалою молитвою. Тому прошу, не легковажмо тих історичних подій, коли завдяки молитві Розарію приходила перемога. Не легковажмо вказівок блаженного Стефана Вишинського і просьби Матері Божій, яка стоїть на боці з'єднаних у молитві людей, що просять про допомогу. Вона не залишає тих, хто благає про поміч, коли вони керуються взаємною турботою і любов'ю. Вона допомагає тим, які є не поділені, а воєдино з'єднані. Тому прошу, щоб у ваших домівках і храмах не переставала лунати Розарієва молитва. Це зброя, яка допомагає осягнути перемогу над нашими поганими звичками, а також долає всіляке зло, яке хоче знищити євангельську дорогу любові до Бога і ближнього. Не випускаймо з наших рук вервиці. Нехай наші уста благають ту, яку називаємо благодаті повна, щоб вона була нашим захистом, підтримкою і опорою. Нехай добрий Бог благословить нас на всіх наших життєвих дорогах, а Його пречиста Мати і Цариця Святого Розарію буде для нас взірцем надії, зміцненням віри, прикладом чистої і безкорисливої любові. Любі, сьогоднішнє наше зібрання має ще один важливий аспект, а є ним вдячна пам'ять священнику, який багато років присвятив цій парафії і цьому санктуарію. Звичайно ж, веду мову про отця каноніка Герарда Лірика, життя якого швидко і несподівано обірвалося в Добромилі, де він впродовж останніх років служив як настоятель і звершував функції самбірського декана. Пам'ятна таблиця на його честь, яку ви профінансували, свідчить про те, що ви не забули про нього, про його священниче служіння у нелегкі часи, про турботу про вас і про святиню. Щиро дякую за те, що ви разом із теперішнім настоятелем відчули потребу вшанувати отця Герарда Лірика. Нехай наше життя буде і надалі відкрите надію Божої благодаті у вас і через вас. Від щирого серця вам на це благословляю і прошу Пресвяту Діву Марію, щоб неустанно мала вас в своїй материнській опіці. Амінь.